Вам подобаються книги і при їх читанні ви захоплено відстежуєте всі помилки? А може ви мрієте працювати при їх редагуванні або видавництві? Якщо додатково ви хочете дізнатись специфіку роботи веб-дизайнера і комп'ютерного графіка, то, можливо, напрямок е-едиторство і техніки редакційне на філологічному факультеті буде хорошим вибором. А що після навчання? Випускники цього напрямку будуть готові до роботи у видавництвах, редагувально-коректорських бюро, редакціях журналів і газет, в компаніях, що спеціалізуються у редакторському обслуговуванні, е-друкарнях, фоторедагуванні або установах, що займаються видавничою та цифровою діяльністю, а також в установах культури. До зустрічі в УМЦС!